Задля екранізації жартівливого кліпу на святкову тематику учасники Дзідзьо перевдягнулися в санітарів швидкої допомоги. Разом із привабливою пацієнткою вони станцювали навколо ялинки. Ми будемо рятувати людей. Рятувати людей. Що ж не дихання? Песик. Песик, ти. Наня, ти що ж? Наня, ти що ж проти їла, що? Коротше, є такі професії, які не мають можливості святкувати Новий рік, ми граємо швидку допомогу. Я лікар, Лесик лікар. Від самого ранку на знімальному майданчику шампанське лилося рікою. Однак музиканти запевнили, що похмільного синдрому після новорічного застілля не бояться. Адже мають власний метод боротьби із цією ранковою недугою. То є шампанське. А в мене є такий рецепт. Роздягається до гола. Залазити в ванну, але вона має бути гаряча. Якщо в мене горло болить, то я тільки завжди урінотерапія. Чого? А як я співати маю, концерт має бути, люди чекайте, чого? Не кидайте ніколи в житті пити. По чуть-чуть завжди собі можна дозволити. На майданчику жарти і сміх не стихали ні на мить. Виконавці і співали. Старий рік минає, новий наступає. І колядували. Всі посіваю, що даєте, то приймають. І віншували. Віншуєм, бажаєм вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає. Вивчить нам пам'ять, чесно. $100 треба давати, за таке віншування. І, звісно ж, вітали всіх із прийдешніми святами. З наступаючим Новим роком, група Дзідзьо! Кліп «Старий рік минає» можна буде побачити вже в другій половині грудня. Він стане святковим подарунком глядачам від гурту Дзідзьо.